Весь минулий тиждень до України поверталися олімпійці. Зупинимо погляд на двох фрагментах урочистостей. Спочатку поговоримо про борця Жана Білянюка і наших чарівних синхроністок. Борець греко-римського стилю Жан Білянюк прилетів у компанії чарівних синхроністок. Останні через суб'єктивізм фінішували четвертими, а Жан на очах усієї країни змушений був задовольнитися сріблом. Втім, його сприймають як переможця. Він залишається у боротьбі ще 4 роки, аби довести це на наступних іграх. А популярність наздогнала Білянюка вже сьогодні. У самоліті вже там і фотографії стюардеси, там, ну, коротше, ажіотаж був серйозний, чесно, я такого навіть не ожидав. От, там вже і мексиканцы подходили, перуанцы тоже, перуанцы русскоговорящие, я такой первый раз вижу. Вот, там, ну, там на ломаном русском. О, Белинюк, да, can I photo with you? Конечно. То есть, поэтому очень приятно. И еще раз всем спасибо за то, что уделяете внимание, освещаете нас, спортсменов, потому что страна своих героев, своих спортсменов, которые прославляют ее. Потому что, по моему убеждению, мы делаем намного больше полезной работы, чем многие политики. Первый раз в истории синхронного плавания отобрались группой и достойно выступили. Это оценили и в Украине, и во всем мире. После соревнований подходили, и после дуэта, и после группы. Все говорили, что мы достойны медали. Для нас это очень важно и очень ценно. Конечно, мы без металла вернулись в Украину, к сожалению. Но для нас очень важна поддержка нашего народа, и это очень ощущалось в Рио. Белинюк вперше потрапив на той бік земної кулі. Киянин стверджує, Бразилія менш комфортна для життя, ніж Україна. Якісь особливих впечатлень. На самом деле, дуже бідна країна, дуже опасна страна в некоторых районах. Вот нас там сразу предупреждали, чтобы мы там ничего ценного не выносили, ничего ценного с собой не брали. Вот. Поэтому такое впечатление. Ну, в любом случае, там есть красивые места. Мы побывали на статуе вот Иисуса. Вот. Первый раз я искупался в океане. Я об этом мечтал долгое время. Побывал на Копакабане. Вот. Поэтому якби поїздка вдалась. Столична влада не залишилася осторонь успіху киянина Жана Білянюка. Квартирне питання щодо цього олімпійця було вирішене заздалегідь. Сертифікат він отримав, мало того, що сертифікат, ще й фірма, яка займається обустройством квартири, то есть точно так же не видали йому свій сертифікат. Як тільки у нього буде квартира, як тільки дом буде здан, він буде і ремонт проведуть, і там необхідні там матеріали закуплять. То есть в цьому сенсі у нього можна говорити, квартира в кармані. Міністр спорту України Ігор Жданов, що зустрічав в аеропорту кожну групу українських олімпійців, висловив думку, що упередженість суддів перетворює ігри у суб'єктивних видах спорту на посміховисько. А де ж тоді чесноти олімпійського руху? Суб'єктивність у спорті, суддівство в спорті, зараз воно дорівнює допінгу, проблеми допінгу. І це треба вирішувати. От Білянюка зустрічала. Аналогічна проблема. Тобто необ'єктивне суддівство, воно вбиває спорт. Треба з цим що вирішувати, іначе ми не будемо дивитися як болівальники. Нам не цікаво, якщо це буде вирішено зарані. Художня гімнастика Різадінова. Ну давайте я вам відкрию тайну і скажу, що мені сказали, що вона завоює бронзову медаль задовго до Олімпіади. А росіяни будуть першими. Ну це не спорт. Це якісь домовленості, да? Нас таке не влаштовує. Приліт Белинюка мав ще один оригінальний момент. Команду борців і, власне, головного тренера збірної греко-римлян Артура Дзігасова зустрічали його давні друзі, народні артисти України Анатолій Хостікоєв і Наталя Сумська. А щодо Жана, я можу сказати, що це справжній українець. Він патріот, патріот нашої країни. Він був в нашому театрі, на наших виставах, в театрі імені Івана Франка. Він приходив на виставу перед тим, як команда їхала на змагання. І мушу сказати, що величезна заслуга ще Артура Петровича в тому, що він своїх вихованців, своїх спортсменів, він тримає не тільки в їжових рукавицях, але він ще й дає можливість познайомитися з театром. Да. І він приводить, організовує походи в театр, і ми в наші зв'язки тісні. Як би не було важко, але спорт є, існує. І такі велетні, такі красені, такі неповторні спортсмени, як такі патріоти. Це тільки у нас можливо зараз. Нас
знають. І навіть хай це буде там не настільки багато медалей, як би хотілося, але вони є, ці медалі. Їх треба на вагу золота зараз цінувати. І цих богинь, я їх називаю не інакше, наших художниць, гімнасток, всіх плавців, всіх каноїстів. Я вже про всіх знаю, всі прізвища. Як могла, посилала їм смс-очки привітальні. Ну, це еліта нації, фактично. Це ці люди, яких зараз треба просто берегти, повсіляко славити їх. Можна просто з нагоди такого підняття, піднесення настрою, відкривати невеличкі школи спортивні. Це потрібно робити на рівні держави, не тільки з ініціатив приватних. Там, скажімо, хтось закрив боулінг, так відкрийте спортивну школу терміново. Я думаю, батьки знайдуть кошти ці невеличкі, аби піднімати з пуп'яночки діточок. Тому що зараз десь з маличку починаєш спілкуватися з дітьми, а не всі спортивні. У когось спинка болить, хтось не може. А як це? Ніхто не знає діточок, я спілкуюсь. Спорт – це все, це основа. Дитина не повинна мати вільного часу, вона повинна бути вся в спорті, в секціях, в гуртках. У театральних акторів є традиція – обов'язково забирати квіти глядачів додому. Жан Беленюк із задоволенням її перейняв. То, що вони забирають додому всі квіти свої, актери? Актери. Ну, так я теж заберу. Ви думаєте, я ставлю? Що заберемо до останнього святка? Руслан Свірін, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».